Здравствуйте, шановні друзі. Фенікс і Покупон Старс зустрічаються між собою в цьому матчі. Хороший бачимо збір в команд. Давайте перейдемо до складів. Відзначимо гравців, які сьогодні будуть брати участь у матчі. Отже, склад команди Фенікс. 12-й Афанасів Сергій, 2-й Котляр Олександр, 77-й Кривизюк Павло, 8-й Мостовенко Юрій, 14-й Ніколай Ярослав, 10-й Новіков Владислав, 3-й Усок Юрій. Покупон Старс, 10-й Баком Роман, 88-й Бесіда Артем, 99-й Крошан Денис, 7-й Кутовий Ярослав, 1-й Литовченко Олександр, 22-й Савенко Руслан, 8-й Саківський Євген, 4-й Семенов Олександр, 12-й Старовойтов Євген, 18-й Чебиряк Максим і 20-й Шундрик Артем. Такі от склади. Ну і Покупон розпочинає з центра поля. Пас на лівий фланг. Шундрик переводить на Крошана. Денис відкидає на кутового. Крошан. Кутовий. Крошан. На нього була спрямована ця передача, але суперник її перервав. Буде аут. Передача назад на Шундрика. Кутовий віддавав цю передачу. Поки контролюють м'яч гравці Покупон. Передача на правий фланг. Можна прострілювати. Ні, накриває суперник відразу ж, не даючи вільного простору на маленькому клаптику поля. Тому буде аут. І Крошан розіграє. Пас назад. Кутовий. Удар здалеку, повз ворота. Пробиває Шундрик. І контратака. Контратака від Фенікса. Чи не перші дотики до м'яча. Завершується аутом біля воріт команди Покупон. Кривизюк. Передача вперед від Новікова. Знову Кривизюк. Мостовенко відіграє назад. Новіков. Закидання вперед, перехоплення, але тут же повертають собі м'яч гравці Покупону. Набирає швидкість Крошан. Кутовий. Класний дриблінг. Можна продовжувати далі. Удар. Ударом закінчується цей момент. Денис пробивав. Фенікс розігрує. Аут. Передача вперед. Можна прокидати Мостовенку. Ну і падіння. Пас на лівий фланг, пропустив м'яч Савенко, не зміг зачепитись. Закидання вперед, ну і неточна передача, буде аут для Покупону. Пас на правий фланг. Сакієвський. Сакієвський віддає наліво. Класна передача вперед. Можна було прострілювати, але знову накривають гравці Фенікса свого суперника. Не дають вони їм простору біля власних воріт. Ну, це цілком логічно. Не треба, Юрчик, не треба. Високо. Лінію не стоїмо.
Романо отримує передачу. Сакієвський набирає швидкість, прострілює, блокують цей простріл гравці Фенікса. Пас назад. Чебиряк відпасовує направо. Передача на протилежний фланг. Ну, непогана задумка, але не встигає Роман на цю передачу. Олександр Семенов її віддавав. Усок. Передача назад. Атака правим флангом. Можна прострілювати. Ну, це засильний простріл. Покупон з м'ячем. Отже, Сакієвський віддає по флангу, отримує передачу у відповідь, але суперник цей пас перехоплює. Усок. Усок відходить назад і якось не точно і засильно пасує на свого партнера. Закидання на правий фланг. Сходу намагався пробити Сакієвський. Натомість заробив аут. Сакієвський пасував в центр. Там відбирають м'яч Сімеонова. І контратака Фенікса. Закінчилась ця контратака. В принципі, дуже оперативно і швидко накрили суперники. Удар в створ воріт непогано. Кутовий. Простріл. Блокує цей простріл. Падіння, фол в атаці. Фенік з м'ячем. Новіков поборовся. М'яч втрачено. Атака лівим флангом від Покупона, але двоє суперників відразу ж відбирають м'яч з легкістю. Савенко розвертається, накривають його. Не встигає він проштовхнути м'яч. На кутового, простріл вище воліт, кутовий, пробиває, який момент. Дуже хороша нагода була відкривати рахунок зараз у команди Покупон Старс, але вони не використали її. Удар сходу у відповідь. Непогано від Усока. Заблокували цей простріл Савенко. Простріл на дальню. Удар. Крошан пробивав. Удар у створ воріт. Непогано. Крошан. На кутового грає. Ви набирає швидкість правим флангом, простріл під удар, не дали завладіти ситуацією Шундрику. Артему знову ж таки накрили дуже швидко. Вкидання в боротьбу, голкіпер забирає, але якось невпевнено буде кутовий. Мостовенко, його закидання. Неточна передача з кутового. Не пройшла ця передача, але м'яч залишається у команди Покупон. Крошан. Денис назад відпасовує. Шундрик фінтить і пробиває. Заробляє аут.
Артем. Савенко. Шундрик. Кутовий. Набирає швидкість. Помічає справа. Крошана. Той заробляє. Аут. Аут заробляє. Денис. Потужний простріл. Не зміг. Не зміг Шундрик просто підставити ногу під цей пас. Передача на голкіпера. Атака правим флангом. Непогано відривається Ніколайзен. Можна пробити удар низом. М'яч залишається у Фенікса. Ну що, буде ще один удар. Ставить корпус Кривизюк. Ну і кутовий. Передача під удар. Вище воріт пробиває Ніколайзен. Максим відпасовує назад. Сакієвський відпасовував на фланг. Неточна передача, перехоплення від Феніксу, але тут же повертають собі м'яч гравці по купон. Старс. Ух, класний пас проходить. Дуже красиво все це виглядало, але не забиває. Не забиває гравець. Топовий момент у виконанні команди по купон. Все було зроблено красиво. Проте трішки не пощастило в завершальній стадії. Атака Фенікса лівим флангом. Можна прострілювати. Сейв. Голкіпера. Класний момент. Удар. Потужний удар після відскоку і забиває Фенікс. На 12-й хвилині. Новіков віддає, ну і Усок забиває перший м'яч у сьогоднішній зустрічі. Ось так от Фенікс виходить вперед. Розіграли аут гравці по купону. А ось тут фол. Два один уже за фолами у першому таймі. Стандартне положення для команди по купон. Готується удар. Ні, розігрують. Все ж таки і гол. Гол забиває. На 13-й хвилині забиває Чебиряк. Ну і пас Бакума. Таким чином рахунок 1-1 стає. Дуже швидко відновлюється паритет в зустрічі. Дуже швидко гравці Фенікса накривають. Прямісінько біля воріт. Команду по купон. Купон виходить, в принципі, з-під цього пресингу доволі таки впевнено. Голкіпер виконує передачу, не дотягується до неї ніхто. Не приходить передача. Пас на лівий фланг. Класний дриблінг. Ну і що? Контратака. Удар в дальній кут. І Новіков забиває.
на 14-й хвилині. Два-один. Виходить Фенікс вперед після хорошої контратаки. Втік Новіков і впевнено пробив. Ну, в принципі, не можна сказати, що голкіпер не міг взяти цей удар, але все ж таки можна було б там спробувати врятувати. Покупон з м'ячем. Передача на правий фланг. Савенко красиво залишає м'яч на Крошина. Той м'яч втрачає. Але атака Покупона продовжується. Крошан відкидає назад. Красивий дриблінг. Який гол не залітає. Топовий момент у Покупона і не щастить зараз команді. У нас, друзі, тайм-аут з рахунку 2-1. І 4,5 хвилини залишається до закінчення першого тайму. Фенікс поки що перемагає Покупон. У нас гра, друзі, продовжується. Продовжується вона веденням ауту командою Фенікс. Ну і ось така втрата м'яча. Подарували м'яч команді Покупон. І відразу ж сідають в захист гравці Феніксу. Крошан відпасував центр, кутовий. Грає наліво. Ще один пас. Ну і остання ця передача була в ноги супернику. Фанасьєв вкидає м'яч. Падіння, там невеличке пошкодження. Давай.
продовжується друзі гра. Фенікс розіграє аут. Хороша, точна передача на Новікова. Владислав прострілює. М'яч до нього відскакує. Він в ближній б'є повз ворота. Покупон з м'ячем. Кутової грає в центр. Знову з м'ячем Ярослав. Втрачає він м'яч. Контратака. Нікого в захисті немає. Фенікс в атаці. Чисто все зіграно. З пошкодження знову бачимо жорсткувате зіткнення. Продовжується гра. Передача в центр. Покупон з м'ячем. Будують власну атаку. Треба їм відігруватися. І вони зараз більше контролюють гру. Фол. Два-два за фолами. Ну і штрафний низом. Сейв робить голкіпер, непогано. Кутовий. Там аут, швидше за все. Аут розіграють. Покупон на паузі зараз витримав гравець. Зберігає він м'яч. Передача на протилежний фланг. Ну і може вийти контратака, але задалеко м'яч від себе Новіков відпускає. Знову Покупон будує атаку. Передача на лівий фланг не проходить. Ну і прокидає собі Усок м'яч на хід, але не вистачило швидкості. Суперник накрив. І ця передача теж не проходить. Ну що, контратака від Фенікса? Ні. Набирає Новіков швидкість. Можна справа відпасовувати. Сам пробиває Владислав. Влучає в суперника. Падіння. Закидання вперед. Перехоплення. Може вийти контратака. Голкіпер м'яч забирає. Фенікс з м'ячем. Ну і контратака від Покупону. Можна забивати. Ну, невже не буде? Є гол. А кому отложено? Завершується перший тайм з рахунком 2-2. Там Покупон Старс і 2-2 зуміли гравці Покупон Старс зрівняти рахунок. Наприкінці першого тайму. Передача на протилежний фланг. Покупон з м'ячем. Кутовий. Набирає швидкість. Лівим флангом. Простріл. Ну, не вдається влучити по м'ячеві.
Перехоплення від Фенікса. Передача назад. Новіков. Красиво грає п'ятою. Усок. Новіков. Набирає швидкість Новіков. Передача на протилежний фланг. І сейв голкіпера. Хороша атака Фенікса. Кутовий удар. Усок. Не вдалося йому обробити м'яч. Контратака по купон. Передача назад. Крошан грає на Савенка. Савенко наліво. Крошан заблокували його удар. Буде аут для команди Покупон Старс. Активніше грає Покупон. Зараз класний момент. Новіков. Новіков обігрує суперника, але там підстраховка є. Простріл. Заблоковано. І ось такий от удар по воротах. Прямісінько в руки голкіперу. Фенікс в контратаці. Новіков. Направо віддає. Котляр пробиває. Розіграють кутовий простріл. Зависоко. Закидання. Тут Усок. Юрій назад. Відкидає на Новікова. Владислав далі. Продовжує м'яч, але погано третій номер Фенікса. Зупинив цю передачу. Удар заблоковано, не дали навіть акцентовано пробити. Зняли відразу ж з ноги цей удар захисники Фенікса. Але атака по Купон Старс продовжується. Пас під удар не проходить. Ну що, буде контратака від Фенікса. Усок, класна передача, але вчасно дуже перериває її там Бакум. Голкіпер м'яч виносить. Ну, правильно зробив в такій ситуації. Чебеляк грає на Бакума. Знову Чебеляк. Удар. Голкіпер забирає. Контратака. Усок. Ледь не загубив м'яч. Пас в центр. Котляр. Усок. М'яч виносить Кривезюк. Атака по купону. Треба повертатися всім гравцям Феніксу на власну половину. Захищатись контратака, ледь не вийшла. Простріл в руки голкіперу. Новіков дотик. Закидання на Новікова. Проходить Новіков, прострілює і не забиває в цій ситуації. Гравець, це був Кривезюк. Класний момент, голкіпер, правда, трішки змінив траєкторію польоту м'яча. Бакум не дають забити в цьому моменті Максиму. Бакум. Блокують його удар. Голкіпер забирає. Кривезюк. Кривезюк грає наліво. Новіков. Знову Кривезюк. Можна пробити. Ні, Усок. Усок прострілює. І Бакум не дає жодних шансів пропустити м'яч. До голкіпера. Контратака. Усок. Не подивився. Не подивився в цій ситуації Юрій, де перебував партнер. І виконав передачу не в ту зону. М'яч забирають гравці Феніксу. Класна комбінація. Усок. Хороша, хороша передача на Новікова. Той на паузі пробиває у ствір воріт.
Ну і у нас тайм-аут. Бере команда Фенікс. Продовжується у нас гра. Після тайм-ауту буде введення ауту командою Фенікс. Вони в атаці. Розіграли, заблокована ця передача. І що? З поля вводив гравець. Атака правим флангом від Покупона і трішки пригальмували. Гравці будують тепер позиційну атаку. Яровий, вибачаюсь, кутовий. Це був і гол. Забиває Покупон. Шундрик Артем забиває на 27-й хвилині. Ну і кутовий віддає пас. 3-2. Стає рахунок. Савенко відіграє направо. Можна прострілювати. Удар вище воліт. Покупон з м'ячем. Рошан грає вперед, неточна передача і вийде контратака. Ні, не вийде. Кутовий забиває. Не було. Не було забитого м'яча, все ж таки на лінії був м'яч. Атака продовжується у Покупона. Удар вище воріт від Крошина. Крошан. Проходить лівим флангом, не вдається йому прокинути Повзновікова. Перехоплення. Кутовий Ярослав скидає на Крошана. Той пробиває. Атака Фенікса. Усок не встиг. Розіграли. А от гравці Покупона. Передача на лівий фланг. Простріл. Переривають цю передачу
гравці Phoenix. І контратака, але дуже прикро зараз Ніколайзен загубив м'яч. Все чисто тут зіграно. Передача назад. Чебеляк Максим грає направо. Крошан. Бакун прокидає м'яч собі на хід. Простріл! Дуже потужний простріл. Важко було там комусь замкнути таку передачу. Закидання вперед. Крошан. Бакум зупиняється, але намагається розхитати суперника, і, в принципі, в нього це вдається. Ще один простріл, і знову не встигає Максим замкнути цю передачу. Комбінують гравці Фенікса, але дуже високо зустрічають їх гравці по купону, і це дає свої результати. Ось цей високий пресинг, удар, удар повз ворота. Передача в центр, Новіков відіграє на Котлера. Знову Новіков. Падіння, і це фол команди по купон. Буде аут. Усок стелиться. Покупон знову з м'ячем, хоча відігруватись треба саме Феніксу. Але якось пасивніше почали грати вони конкретно зараз. Притисли трішки до воліт гравці по купону своїх суперників. Бакун зміщується в центр. Передача на правий фланг. Хочуть зміцнити перевагу гравці по купона. Бакун знову на правий фланг. Можна прострілювати. Ні. Новіков зіграв то красиво, але м'яч зберегти не зміг. І вкидання відразу ж туди, на Новікова, але м'яч покидає межі поля. Дальнє вкидання. Цього разу точно прямісінько для Новікова. Котляр. Проходить його передача. Ніколайзен, удар. Як же ж класно зараз був заблокований цей удар. Ну, і фол Фенікса, другий номер. Котляр Олександр отримує жовту картку на 33-й хвилині. Розіграють гравці по купону цей штрафний. Ну і не виходить зараз пройти цю масовану оборону у Сім'йонова. Лише кутовий. Закидання. Бакун. Чебеляк. Максим. Вибивають м'яч гравці, але продовжується. Продовжується атака. По купона Бакун. Ой, що там було, що-то непонятно. Пас назад Сім'йонова. Як же ж зараз голкіпер м'яч вигризає просто руками з-під ніг суперника. Порожні ворота, але ні, не вдається ось так от Котляру поцілити в них. А
атака правим флангом. Уже не так поспішають гравці Покупона. 6 хвилин залишається грати, і, в принципі, їх все влаштовує у грі, але хочуть зміцнити, подвоїти перевагу. Бакун зміщується в центр, грає направо. Сім'єонов з лівої буде пробивати в ближній кут і забиває. Ну і забиває Сім'єонов з передачі Саківського Євгена на 35-й хвилині. 4-2 стає рахунок. Коршан. Кутовий переводить на правий фланг. І знову Покупон насідає на ворота суперника. Неточна передача від Шундрика. Помилка. Буде аут для Фенікса. Є в них можливість зараз трішки поконтролювати гру. Спробувати побудувати якусь власну, можливо, атаку, тому що давно ми цього не бачили. Лише ось такі контратаки були у виконанні Фенікса. Новіков удар на добиванні не виходить забити. Савенко зміщується в центр. Неточна передача, помилка і вихід 2-2. Але засильно м'яч не відпускає від себе Кривизюк. Як наслідок отримують зустрічну контратаку гравці Фенікса. Пас наліво. Кутовий не вдається хитнути суперника. Передача наліво, тут вільний простір у Шундрика і гол забиває Артем з передачі Савенка. Продовжується гра і рахунок таким чином стає 5-2. В принципі, 3,5 хвилини залишається грати. І якщо зараз Фенікс не перехопить ініціативу, я думаю, не зможуть вони забити. А от у Покупона знову і знову виникає момент біля воріт суперника. Слабкувата передача на Котлера. Кутовий грає наліво. Крошан. Закидання на лівий фланг. Савенко в центр грає. Кутовий ставить корпус. Вигризають у нього м'яч. Був фол. Ну і штрафний для Фенікса. Розіграли вони. Ніколайзен, можна бити! Довірного розігрували, але Кривизюк не влучив у ворота. Перепасовуються гравці Покупона, чекають, поки Фенікс почне пресингувати вище, але Фенікс поки на власній половині поля. Ну і от вмикаються гравці Покупона дуже різко. Бакун в підкаті вибиває м'яч. Ніколайзен. Пас під удар, можна бити. Ще один пас, не виходить завдати удар. Атака Фенікса, сейв.
Хвилина залишається грати. Ну і Покупон впевнено зміг переламати гру. Пас вперед, удар. Залітає м'яч у ворота. Фенікс забиває. Останні секунди йдуть. Перепасовуються між собою гравці Покупону. І завершується атака. Може бути непогана контратака від Фенікса. Треба розіграти вдало, але не впевнено вони розіграють. Закидання, Котляр не встигає. Ну і все, друзі, завершується основний час. У нас впевнена перемога 5-3 Покупон Старс над Феніксом. Перемогою в другому таймі, в принципі, вже майже, можна сказати, все було вирішено. Скажіть, легка гра була для вас? Та ну ні, видите, ні, по счету 5-3. Тобто, не знаю, як-то не зібрано дуже грали, якщо чесно. Тобто, думали, що буде більш легка победа, тим більше у ребят було дві зміни. Ну, як-то в победі не було, в принципі, сумнення. Ну, думали, що вона буде намного легше, проще. Ну, ребята молодці, там команда Феніс дала бой. Проигрывали два раза по ходу матча. Просто под конец уже ребята устали. Ну, в принципе, взяли мастерством и, наверное, больше лавочки запасных. Ну, вы так мяч сьогодні контролювали, доволі тривалий час, непоганий контроль від вас був, і Фенікс нічого з цим створити не міг. Ну, да, у нас все-таки достаточно квалифицированные игроки в команде играют, но у нас очень ужасная реализация. Мы столько сегодня не забивали, там три штанги было. Мимо ворот, ну, то есть реализация, конечно, у нас проблемы в этом матче были просто огромные. То есть, как бы такой матч, я бы сказал, в актив, его точно занести нельзя. Наверное, один из самых таких, ну, один из самых несильных матчей в исполнении нашей команды в этом турнире. Но выиграли, хорошо, в финал 4 попали, будем там бороться за медали. Ну, я вітаю з перемогою в будь-якому разі. Спасибо. Сьогодні ось така от поразка, в принципі, могли догнати по рахунку, але все ж таки чогось не вистачило. Чого? Ну, в першу чергу, наверное, спасибо сказать команде соперника. Там играют люди, наверное, Премьер-лиги Украины. Поэтому неудивительно, что мы догоняли. Ну, выигрывали, догоняли, да. Команда сильная, соперник. Ну, мы вроде бы тоже неплохий футбол показали. Поэтому если бы мы показывали, наверное, футбол ну, с нашими прежними соперниками, я думаю, мы были бы на другом месте, наверное. Поэтому так вот. Вам таке враження, сьогодні було дуже важко поконтролювати м'яч тривалий час. Суперник не давав. Сразу пресінгувала, плюс у нас було дві заміни, мінус одна заміна. Одна заміна, у нас вже возрастні всі ігроки. Поэтому, конечно, нам тяжело. Але в цілому результат 5-3, що скажете? Ну, ми могли ж видіти, забити в кінці там 5-4. Тобто, ну, це, ну, 3 очка, мінус 3 очка є. Яким результатом? 10-0, 10-9, все одно ж мінус 3 очка. Зрозумію. Ну, спасибі, бажаю вам успіху.